Кривий Ріг – місто молоді. Майже третина його населення має вік від 14 до 35 років. Це величезний потенціал молодої енергії, нового бачення, який реалізовується через участь молоді в масштабних програмах. Як то започаткована ще у 2012 році нова генерація Кривого Рогу. Як наголосив міський голова, в Кривому Розі створюються максимально сприятливі умови для різнобічного розвитку молоді та її долучення до формування майбутнього соціуму. Як приклад стратегічного плану розвитку міста на найближчі 10 років. Запрошуємо всі молодіжні осередки, громадські організації, всю молодь долучитися до цього питання, бо ми впевнені, що ви повинні подальшому виконувати цю програму і розвивати наше місто. Влада не залишає обдаровану молодь без підтримки, в тому числі і фінансової. Успішні студенти отримують іменні стипендії Олександра Поля і Григорія Гутовського. П'ятий рік у Кривому Розі призначається 200 стипендій міського голови. Приємною новиною і стимулом краще вчитися стало для криворізького студентства підвищення розміру іменних муніципальних стипендій. Ми прийняли рішення, щоб збільшити стипендію для наших студентів, які навчаються в закладах 3-4 рівня акредитації, до 850 гривень, було 650 гривень. 1-2 рівня акредитації 650 гривень, зараз було 450 гривень. І для учнів професіонально-технічних училищ 350, було 300. Торік було втілено чимало різнопланових проєктів та програми залучення в ініціативної молоді. Сьогодні ж підбивали підсумки найкращих реалізованих ідей. 18 представників кращої молоді міста були нагороджені дипломами як переможці різноманітних конкурсів, молодіжних проєктів та ініціатив у рамках реалізації проєкту «Нова генерація Кривого Рогу». Заходи з підвищення енергосвідомості та популяризації велосипедного руху, благодійні акції та конкурси з кращих ідей щодо благоустрою міста і створення соціальної реклами, активна екскурсійна робота, наукові розвідки, соціальні проекти, понад 30 міських фестивалів – за минулий рік зроблено чимало. Розпланований і рік поточний, а це спортивний, євроінтеграційний фестивалі, низка проєктів із благоустрою. Одним із найуспішніших прикладів діяльності криворізької молоді є робота молодіжного виконкому, що створений ще 14 років тому. Молодь міста заявляє про себе у різних напрямках. Від створення міської ліги КВК до значимих успіхів у рамках інтелектуальних чемпіонатів, в тому числі гри «Щодеколи». Наші школьні команди приймають участь в турнірах на первенство України і в останні 3 роки знаходяться в числі 10 сильніших команд нашого государства. Найактивніша криворізька молодь сьогодні плідно поспілкувалася з мером міста. Запропонувала свої ініціативи, отримала відповіді на запитання. Говорили про все – від реконструкції об'єктів благоустрою до питань ефективнішої організації спільної роботи всіх молодіжних спілок міста. Завершили зустріч з упевненістю, влада відкрита для діалогу і нових ідей, які стануть базою майбутніх проєктів нової генерації.